Окреме питання – використання вакцини БЦЖ. Як ви знаєте, з величезними зусиллями вдалося Кабінету міністрів України за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та особистої участі прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка та депутатів, які проголосували, таким чином було розблоковано вакцину БЦЖ. Це 509 тисяч доз. Це дозволяє нам забезпечити всю Україну вакциною БЦЖ на 6 місяців поточних. Срок придатності цієї вакцини спливає тільки в вересні 2015 року. Ми доручили терміново відновити використання залишків вакцини БЦЖ, і надавши перевагу дітям першого року життя. Хотів би зараз звернутися до лікарів, які нас слухають, і до батьків. Для того ми вже давали своє розпорядження і наказ Міністерства охорони здоров'я на те, щоб сформувати графік проведення щеплень цим дітям в зв'язку з тим, що один флакон, який ми використовуємо, розрахований на 20 щеплень. Тобто підбирати групи для щеплення так, щоб максимально використати цю вакцину. Крім того, в кінці жовтня ми закупили і отримали 100% препарату для лікування інгібіторних форм гемофілії у дітей. Йдеться про 153 тисячі препарата Фейба, який становить 100% закупівлі цього препарату в 2014 році. Це мається на увазі забезпечення невідкладної допомоги при складних формах гемофілії у дітей. Цей препарат фактично розвезений, вже розподілений по регіонам, і значна частина його знаходиться в лікарні «Охмадит», де найбільша кількість пацієнтів проходить лікування.